Молодший лейтенант запасу в цивільному житті юрист Роман Лабудзинський каже, прийняв рішення звернутися у військкомат після агресії Росії проти наших моряків у Керчі. У військкоматі йому запропонували проходити службу в бригаді територіальної оборони. Отримав посаду заступника начальника штабу з кадрів та строєвої частини. Сьогодні вперше беру участь у подібних навчаннях. Дуже гордий цим, тому що вважаю, що це є дуже добрий приклад для моїх дітей, для моїх синів. Я зроблю все, щоб отримати максимально кількість інформації від моїх старших колег, для того, щоб бути готовим в будь-який момент, у випадку потреби, звичайно, стати на захист своєї батьківщини. Я з 2000 по 2010 рік проходив службу в Державній прикордонній службі, потім звільнився в запас, тривалий час проживав в Криму, після анексії повернувся сюди, і от прийшла повістка, і я вирішив, що прийняти участь у зборах бригади територіальної оборони – це найменше, що я зараз можу зробити для своєї країни. А Дмитро Поціновський майже 2 роки проходив службу в зоні антитерористичної операції в Луганській та Донецькій областях. Служив у 80-й бригаді. Каже, між бригадою територіальної оборони і реальними військами Збройних сил різниці немає. Кожен повинен відповідати за свою поставлену задачу. І кожна людина, яка служила, повинна розуміти і знати, що на даний момент, коли гражданське життя і коли військовий стан, повинен розуміти і знати свої задачі. Командир бригади територіальної оборони Хмельницької області Ігор Богун каже, мета цих зборів – це набуття і вдосконалення своїх функціональних обов'язків офіцерів в підрозділах територіальної оборони. Наші збори будуть проходити відповідно до програми територіальної оборони на протязі 7 днів з залученням Національної гвардії, залученням Національної поліції, де будуть проведені заняття як індивідуальної підготовки, це вогнева підготовка, так і по тактичній медицині, РХБЗ і залучення і інші командно-штабні заняття, які будуть проходити в системі управління підрозділами. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.